Вітаю глядачів. Прокинувся я. Сьогодні вночі я стояв біля заправки по-бомжатниковськи. Я вчора приїхав, це аукціон Ritchie Brothers. Дуже відомий аукціон, де продається комерційне все обладнання. От. І ось людина приїхала, наприклад. Зараз я вам покажу. Але це не, як то кажуть, не дальнобійник, який їде на великі дистанції, а це машина, яка місцеве перевезення робить. Бо кабіна трака коротка, нема там де відпочивати, нема де спати. В нього дуже серйозний трейлер. Потужний трак, я вже бачу. Мак. Це американський грузовик, але двигуни в ньому, як правило, стоять Volvo. І Мак, і Volvo – це один і той же ділер. Ділершип. Я бачу, що в нього третя вісь позаду, тобто взагалі четверта вісь в траку встановлена. І досить потужний трейлер. Він сидить, я поки що не бачу, щоб він кудись їхав. Трейлер такий, що аж 4 вісі. Ось зараз він виїжджає, я вам покажу його. Ось виїжджає цей Мак. І ви можете подивитися через мої брудні вікна. Оце в нього потужний досить трейлер. І, як бачите, 4 вісі, 4 вісь закинута наверх. І він поїхав. Це він туди, на аукціон. Аукціон знаходиться там. Зараз ми з вами заведемо двигуна. Да, треба, правда, ключі знайти. Не поняв. Куди їх? Пхаю постійно в різні кишені, щоб не подряпати телефона. Друзі, вибачаю за перерву, був дзвінок по роботі, який я повинен був взяти. Поруч зі мною під'їхав, став якийсь старенький трачок місцевий. А що ми будемо робити? Ми будемо туди їхати. І мені треба отримати дозвіл на те, щоб забрати щось з території, да? Аукціон приватний. Аукціонів таких саме Ritchie Brothers дуже багато в різних локаціях Америки. Також є конкуруючі аукціони, які якби теж цим займаються, продажем сільськогосподарської техніки, техніки для будівництва. Ну, Ritchie Brothers вважається самим крутим. Зараз я вам спробую показати, як це виглядає. Може, комусь буде корисно для себе щось дізнатися нове. А комусь може, хтось може побачити в своєму житті хоч раз, звідки беруться гроші. Бо в мене таке враження, що багато людей в Україні думає, що вони як якісь булки ростуть на деревах. Я хочу сьогодні провести час з вами, щоб ті з вас, хто дуже багато часу проводить за обговоренням інших людей, зрозуміли, що на це хоча б треба мати моральне якесь право для початку.
Значить, я зараз їду, куди я їду, зараз я подивлюсь. Там ось виїжджає трак. А там вже в'їзд, і там вже зібралося. Їх багато. От. Ну я, мені треба під'їхати ближче сюди, зараз я з'їду звідси. І мені треба поворота ще закриті. Ворота ще закриті, я не бачу, коли їх відкривають, але я думаю, що може 8. І мені треба взяти реліз, так званий. Ну я його поки що не бачу. Може статися так, що мені треба буде все ж таки поїхати на територію. Давайте ми тут заглушимо двигуна. Може статися так, що треба буде поїхати туди. Туди, ось я показую вам. Бачите, там збираються вже траки, щоб заїхати. 8 годин відкриються ворота і можна буде забирати. А це, ви бачите, стоїть куча техніки. Величезна площина. Це все вже продано. Продано десь тиждень тому. І це все треба поступово забирати. От. Тобто, коли люди, які придбали це, мають вже змогу, ну вже воно, гроші пройшли, да, вже аукціон отримав гроші і готовий для того, щоб техніку відпускати з своєї площадки. Бачите, тут жовтий кольор, це John Deere, Caterpillar, Komatsu може бути жовтого кольору. Бачите, тут величезні стоять грейдери. А ось подивіться на цього красення. Десь тут зараз сфокусується. Не знаю, якийсь гігантський, просто гігантський бульдозер. Я не знаю, він, не знаю, в 3 людських зріста висотою. Він може здається вам маленьким, але він просто гігантський. От, і там за ним екскаватор ще стоїть. От, і от в цьому приміщенні, там позаду зроблена така дуже зручна, як амфітеатр такий, де люди можуть сидіти в кріслах, хто б'є, да, під час аукціону. І там воно траки стоять різні. Зараз багато фірм банкрутиться, бо, як я розказував, в минулому році був бум траковий. В минулому році, за того, що була паніка трошки на ринку, ціни різко піднялися на перевезення. Ну і багато людей почали скупляти нові якісь траки або трошки вживані і почали наймати водіїв, віддавати їм шалені зарплати, аби, скоріш, і все це закінчилось. Бачите, колючий дріт, забор. Туди ходити не можна, поки тебе не пропустять через КПП, якщо це можна так назвати, то є контрольно-пропускний пункт. Там, ви бачите, вже воно вистроїлися траки. Мій красавчик ось стоїть. І чекають, коли стане 8 годин ранку. От. Я не знаю, може мені поїхати одразу через ворота, якщо тут довго буде. Бо в приміщенні ще нікого нема, там хтось з'явиться тільки 8 годин. Ось теж стоїть, бачите, оце Komatsu стоїть. Це так називаємий front loader, тобто погрузник, передній погрузник, да? Komatsu японський. Наступний стоїть, я не знаю, що це таке, John Deere, може. Бачите, багато виготовників. І отут в них ряд оцих погрузників, да? А далі ряд там ще чогось. Воно маленьке стоїть, бачите, такий сіро-червоний. А далі бульдозери стоять, воно стоїть такий, ну це маленький, це відносно маленький грузовик для кар'єрів. Але то, ну він такий, не дуже, якийсь мініатюрний відносно. Тобто він гігантський, але він в порівнянні з тими, які зараз використовуються, якийсь маленький. Отак виглядає територія.
це штат Сіетл. Річі Брадерс за аукціон є майже в кожному штаті. Майже. Або, ну, не знаю, там, може, покриває пару штатів, але дуже-дуже великий роблять. От, і це він знаходився ближче до Сіетла, зараз його далі перенесли. За територію, думаю. Тобто, об'єм продаж піднімається. І територія тут, ну, гігантська. От. Вон ще хтось приїжджає прямо на самосвалі, людина, якась компанія тягне причепа, щось будуть забирати відносно невеличке, відносно неважке. Мені ж сьогодні треба забрати цілого монстра. Як я це буду робити, я не знаю ще. Воно там такі яскраві плями, це водії в футболках high visibility, тобто високої, якби, щоб, ну, видно було здалеку. От вже вони там зібралися і тусуються, і вже щось обговорюють. Як завжди, теми. Тема водіїв, ви знаєте, одні і ті ж, да? В кого який трак, в кого який причеп, а де там поліцейський, кому який штраф дали, і все таке інше. Yeah. От так це виглядає. Тут поруч, абсолютно поруч, Interstate Highway. О, так, я бачу, що їде вже якийсь пікап-трак. Може, ворота вже будуть відкривати. А може, ще ні. Так починається в мене ранок. Я вже попив холодної кави. На заправці продаються бутилочка холодна Starbucks. З'їв якогось донатса солодкого, який мені трошки дає зранку енергії. Ну і готовий, щоб якось цей проєкт втілити в життя. Якщо ви не помітили, мій трак пройшов деяку трансформацію. Якщо ви зараз подивитеся позаду, то ви побачите, що там з'явилася додаткова вісь. Так, і я бачу, що ворота відкриваються, і ці два пікап-трака туди заїжджають. І ворота, я думаю, будуть вже залишатися відкритими, відчиненими, і закриваються вони в 5 вечора, як написано. От. Людина ось з причепом їде сюди, не знаю, чому сюди він їде, бо сюди їдуть, як правило, саме робітники. От. А що будемо робити ми? Я вам покажу, які зміни в моєму траку стали, які дозволяють мені тепер брати більш важкі вантажі. Бачите, що сталося? Ми додали ще одну вісь, яка піднімається та опускається. Ось ви можете її побачити. І тепер я можу перевозити більш важкі, більш серйозні вантажі. Так. Я зараз візьму свій планшет та піду. Так, котра година? Чи може ще рано? Давайте подивимося, бо там люди тільки приїхали, вони ще там не... Так, ще 20 хвилин, в принципі. 20 хвилин, можна поспілкуватися. Так, як це поставити, щоб... Можна поспілкуватися. Так, що тут мені? Курси від Гарварда пропонують. Зараз, на жаль, нема ані часу, ані грошей.
Окей, так. Нагадування, що треба сплачувати за машину. Дякую. Такі от справи. Ну що? Треба себе затагати. Дивлюся на весь цей цирк, що там у вас відбувається. Не знаю, якесь шоу просто. Я не знаю, скільки у людей може вистачати енергії на це все, займатися всім цим. Скільки деструктиву, скільки всього. Не хочу звучати як якийсь парохобот чи ще щось. Ну, відносно Зеленського. Ну, дайте людині часу, може, трошки, ні? Я не можу зрозуміти, а чого Порошенко так не глушили через рік, да? А Зеленського одразу глушать. Ну, може, розумніше стали? З одного боку. З другого боку. Почитав там людей, які ходили під ту акцію. Там одразу були якісь розпорядники від цього. Що це ЄС? Це партія цього Порошенка чи що? Одразу казали, де кому стояти, кому що робити. Люди хоча б навчилися відчувати, що їм маніпулюють. А мені цікаво, яким чином постійно ганяють на всі ці акції студентів. Це в університетах такі умови ці викладачі. Тобто кажуть, ідіть туди. Тоді всім зачет буде там за якусь там дисципліну, чи як це працює? Якось так? Це люди, які повинні вчити чистому і чесному українську молодь, да? Ви пам'ятаєте, було, як хлопець заявив на цьому, на випускному, що він диплом придбав за 300 баксів, да? І як вони його там всі душили, як вони там йому рота закривали, зіштовхували його сцени, і все. Не просто ці преподи корумповані, да? Оце бедлота, оця бедлота, яка ще сміє називати себе інтелігенцією якоюсь, чи якимись там освіченими особами. Це справжнє більшовицьке бидло, біосміття. Але й студенти, там половина студентів бігла зажати рота цієї людині. Оце мені, тобто вірні, ну, це як Макаренка цієї вчительки в Черкасах. Коли батько підняв хай за те, що на дітей кричать під час занять, да, принижують гідність дітей. Тобто дітей привчають бути рабами. Не половина, а 80% батьків стала на сторону вчителя і почала розказувати, що так і треба, треба пожорстче, треба те, треба все. Ну, щоб людьми виросли. Ну, совєтськими людьми, як я розумію, да? Зараз моя дружина проходить через культурний шок відношення до дитини в американській школі. Вона проходить культурний шок. Вона в шоці. Хоч я і казав щось там колись розказував. Хоч я, скажімо так, попереджав її. Да? Но коли вона це бачить на власні очі і порівнює це з Україною, в неї шок. Вона там щось постить на своїй сторінці, можете піти, почитати. Виявіть собі, що канікули вже розпочалися. Да? Уявіть собі, 2 тижні, як розпочалися канікули в школі, в українській. І у дитини, тобто 25 травня, наприклад, був останній день. От я вам просто пояснюю, елементарний приклад привожу. І 25 травня, наприклад, у дитини був останній день в школі, в українській. Да? І у дитини день народження, наприклад, 7 червня. Тобто через 2 тижні після того, як школу закрили, здається, да? Діти розійшлися, вчителя в відпустці. Ця дитина на своє день народження отримує відкритку від колективу педагогів, де вони руками все написано, власними, з якимись малюночками, з якимись там дзвіночками, з якимись там
квіточками, де вони поздоровляють її з днем народження. При цьому її ім'я вони десь на гуглі знайшли, як написати українською мовою, і написали. Отаке відношення до дітей в Америці. Тому не дивуйтеся, що коли ці діти становляться дорослими людьми, в них абсолютно інша ментальність, аніж в українських дітей, які становляться дорослими людьми. Якщо ви зараз подивитесь на те, що відбувається у нас, да, а у нас відбувається звичайний робочий процес. Тільки ідіоти можуть валати, що друг Кий, Юрій Заболотній, є зрадником, є там, я не знаю, страшним монстром чи ще щось. Це люди, яких в школі ці вчителі отак привчили. Люди, які одразу діляться на два табори, починають між собою рвати горлянки. Не просто настільки одне одного принижувати, це діти тих шкіл, де це бидло, це біосміття, це більшовицьке, навчило їх саме такій лінії поведінки. І вони собі не уявляють, як можна по-другому. І таких повна країна. Це вважається нормальним. Куди українці не приходять? Як випускники цієї системи освіти, куди українці не приходять? От приходять вони в Вашингтон, приходять вони в якусь державну або приватну установу, яка має справу з державними стратегічними питаннями. Прийшов один українець, все нормально ще. Прийшло два українця, ще поки що все нормально. Но коли з'являється вже третій, то ці українці починають процес, який американці, мої друзі, підходили до мене і питали: раз, поясни нам, що це таке, що відбувається, чому це відбувається, що це за явище таке. І я вам поясню, що починає відбуватися. Коли три українця потрапляють в американське середовище, де їм треба працювати в загальному колективі, ці три українця пробують створити загін своїх прихильників і воювати, вставляти шпильки, ножку підставляти, ще щось робити проти інших груп. Вони собі не уявляють, що можна працювати якось по-іншому. Вони собі не уявляють, що можна жити якось по-іншому. Вони завжди це роблять. Будь-які. Самі інтелігентні. Вибачте мене, композитори-музиканти це роблять, я бачив. Архітектори це роблять. Ветерани АТО це роблять, волонтери це роблять, такі і відомі, і менш відомі. Вони всі це роблять. Це хвороба. Це люди, трахнуті на мізки. Я по-іншому це назвати не можу. Це трахнуті на мізки люди. І цих людей затрахали в їх мізки в школі та в родинному середовищі. От і все. І тому ми бачимо, що коли, наприклад, в нашому Русі, так, вийшла проблема з командиром 2-го легіону. Нема проблем, які не можна вирішити. Ця проблема вирішується. Для цього не треба вмикати режим індійського чи бразильського серіалу і ставати ворогами ще на 1024 серії наперед. Це ментальність папуасів, це ментальність індусів. Вибачте мене, це не слабо розвинутий народ, хоча в них одні з найкращих в світі айтішників. Не нагадую нікого. Да, в Україні теж одні з найкращих в світі айтішників. Але з одним айтішником я спілкувався. Мамонька рідна. Цій людині, я думаю, не можна виходити на вулицю, бо він може загинути від таких причин, від яких навіть 5-річна дитина спокійно виживе. Це настільки непридатна до реалії людина, що це просто капець. І оце, уявіть собі, країну носіїв такої ментальності. От я поясню, з Юрієм треба було спокійно, дуже спокійно,
особливо там його близьким, його родині, на все це реагувати. Бо хто повинен обурюватися? Обурюватися повинні, мають право люди, які відчувають себе обманутими. Сподівання котрих обманули, або навіть фінансову інвестицію котрих обманули. Це, як кажуть, обмануті вкладники. Вони мають моральне право обурюватися, щось казати. Но люди, які навколо Юри, повинні вести себе чемно. Якщо ці люди знають і вірять в чесність Юри, вони повинні підтримувати це своїми діями, шляхетними, культурними, а не починати, як, наприклад, робить його матір, да? Яка від Тетяни Дашкевич своєю лірікою, своїми вчинками, своєю поведінкою абсолютно нічим не відрізняється. Я поясню, чому вона так поводить себе. Тому що вона відчуває відповідальність за виховання свого сина. І тепер вона бачить, як небо падає на землю. І той, може, образ або самообман, з яким вона ходила багато років, і тільки розказувати мені, що жінка в цьому віці не знає, що в сім'ї відбувається, мені не треба. Це я чоловік, ми чоловіки, ми більш наївні, ми більш дурні, ми відносно всіх цих справ, особистих та інтимних стосунків, ми туповаті. Я одразу кажу, як вона є. Но жінки, о, вони що не побачать, вони те відчують. Вони все всі там знають. Там все всі знають. Ну, треба що робити? Треба ламати комедію, бо навчили в школі брехати. Бо в школі навчили таких панів, як Наливайченко, до кінця не визнавати свої ганебні вчинки. До кінця їх треба не визнавати. Не піймали, значить не краду. От і все. І починаються вже з'являються якісь люди, які взагалі до нашого руху не мають ніякого відношення. Навіть якщо вони там щось почепили, що вони проти брехні. Починають, намагаються застосувати звичну для них псевдологіку, для того, щоб піймати особливо лідера руху чесних людей Ташбаєва Рустама на брехні, або нетолерантності на брехні, чи ще щось починають там викручувати, вимучувати. Дехто починає там комусь ще щось погрожувати. Ой, ви там жінок не чіпайте, жінка це святе. Якісь лекції читають про жінку-берегиню, начебто ці лекції комусь з нашої організації потрібні. І оці понти, оце бажання само, я не знаю, що там, ну, продемонструвати усім, що ось який я є ЦБ, при цьому жонглюючи прописними істинами, які і так всім відомі, і якісь пусті погрози, які ніколи той старенький дідок, весь обколотий Сталіним, Леніним, нікуди він не піде, і нікого він там нічого ніколи не буде карати, чи на місце ставити, чи ще щось. Статут до нього не відноситься, бо в статуті чітко вказано, самому нікому не дозволяється когось ставити на місце. Для цього у нас є механізм, як це відбувається. І все. І от з пустого місця людина зробила неправильно. Людина зробила неправильно морально-етично, і людина зробила неправильно в технічних діях, як посадовець організації. Неправильно зробила, але це не значить, що на цій людині, ну все, давайте поставимо хрест, давайте його там розстріляємо, повісимо, все, це падло, це ворог, це зрадник, почали зрада якась одразу. Я кажу, якщо Юрій когось і зрадив, то зрадив насамперед самого себе. Та й все. І оця різниця в ментальності, я на місточку знаходжусь, ви розумієте? Я стою на місточку. Піді мною бурхлива гірська річка, яку перейти дуже важко. Яку можна отримати візу в Америку, да, і полетіти на літаку, і все одно ти прибудеш лише на той кінчик місточка, а щоб заглибитися на континент, ментально, для цього треба роки і бажання, і відкритий розум. Бо є люди, які 25 років живуть на Брайтон-Біч і продовжують існувати в брежнівських часах. О.
Ну, що я можу сказати? Тільки наступні покоління, я вже зрозумів. Наступні покоління, а наша робота закласти фундацію. А міняти цих людей в наколках Леніна, Сталіна або наколотих цих ділах в їх мізках, ви самі розумієте, що це справа невдячна. Ну добре, друзі, пішли, спробуємо отримати реліз. Реліз це означає відпустити. Спробуємо отримати реліз. Я вирішив туди траком не їхати. Зайду туди пішки. Дрімучі, дрімучі. Да, ці наклейки, там, хто там на президента, хто там губернатор Новоросії на адміністрацію президента. А в мене питання, оце, ну багато людей якби погоджуються з тим, що це занадто. А в мене питання, а що цій людині, от кажуть, що це якийсь ветеран там бойових дій, чи хто там, чи хтось камуфляжі, знаєте, зараз стільки ветеранів. Я пам'ятаю, як казали ще в часи Радянського Союзу, далі від війни все більше ветеранів. А. От що йому за це було? От порівнюють Зеленського і Порошенка, да? От у Порошенка, я точно знаю, Юра Хорт порвав його портрет. Що було Юрі Хорту, спам'ятаєте? А от що Зеленський зробив цьому людині, яка принизила його, наклеїла якийсь з двоглавим орлем. Це ж треба було час витратити, да? Підготувати, роздрукувати, з собою взяти, принести. А міг би, правильно? Навіть по військовим статутам міг. Він головний командир, а ця людина, якщо він військово повинний, він його підлеглий. Ну, така справа. Ось як виглядає. Ричі Брадерс. Аукціон. І зараз ми підемо. Ось типовий, трошки піднятий пікап-трак. Форкоп можна регулювати по висоті під різні причепи. Камінс турбодізель стоїть, дуже потужний. Ай! Так, ну схоже, що вони вже відкриті. Good morning. Where do I get release papers? Here? Okay. Okay, awesome. I got the. Let me see what I got. Okay. I know for sure I got the lot number. I was there yesterday, but time was like running out, so we decided to leave the trailer, and I just got out waiting for the morning. I can take the lot number if you don't have it. Yeah, I got it. Just a second. Okay. Oh, all right. PDF file. Okay, lot number is 634. And I got another information. I mean, if you need anything, where it goes or whatever. Okay. No? Oh, well, we'll just see. I inspected it yesterday because that thing is so huge. I have no idea how you're gonna, how you're gonna load it. Did you pick up the other lot yesterday?
No, no, no. Somebody else is doing that. Yeah, there's two lots. I think it's a buyer from Mexico, right? Because I'm hauling to Nogales, to the border. Okay. I don't know who's hauling the other one. Who has the other one? Yeah. Okay. But it's still there. It's still sitting there. Yeah, and I didn't see anyone to show up. So I'm the actually kind of first one. Okay, alrighty. I just want to see if we want you to fill out a form, because there's still some taxes. So hold on just a second, okay? I'm not the buyer, you know that, right? I'm just hauling. Okay. Okay. And do you have a DOT number? Of course. Yeah. MC number. MC number. Okay. And your name is your driver? No, just the date. I know somebody, Sandy or somebody, is here tomorrow. Doc, MC DOT numbers. I gotta pull them up somewhere. Do you have the MC number? I should have them, yeah, have on some of my permits. Hold on, let me pull them up. Okay. And then he's just going to take that one. Somebody else will take that one. Okay, got DOT. I'm not sure about MC. Because MC I got in the truck. So DOT is... Well, I'm not crossing border. I know, but you're crossing a lot of states. Yeah. So you need my MC? Or what are you... Yeah. Okay. No, I should remember it, but... Meteor Express is right here. From Illinois, Bensonville, Illinois. I mean, we're hauling a lot of stuff for you, so maybe you have it. We might be able to find it here. Okay. Got it? Yeah. Yep, this is it. Is that it? Yeah. I remember the first three. 417. And you're Russell? Yeah, that's me. Like release form or something? Similar. All we're doing is that it allows us then to take the taxes off for the buyers. Because the fact that you're driving it all the way down shows that it's coming. It's not going to be in the state of Washington. It's it's living state of Washington. That's what you need. Okay. Yeah. I got it. Yeah. Proof of, like, proof whatever. Leaving the state. Leaving on state. Just get out of here. Yeah. And then never come back. So if you could sign there. Can I get a copy of this? If you'd like. Yeah. And then do I initial it? Or do you initial it? It is actually a bill of lading. I'm going to need it anyway. Yeah, I'll give you a copy. Yeah. She's everywhere. Okay. She's multitasking. Get out of her way. 79.
Okay. And do I need some paper for the gate? Yeah, we're gonna give you that. Awesome. Awesome. I'm not seeing them as those fancy, fancy ones, as like maybe corner to come down the road. Maybe she can take them out, maybe. Can I get your name? Don. Ask me? No, my name is 425-508-6125. This is my release form, correct? Yes. Okay. And you know the process then, as far as are you parked in the yard already? No, I'm right here. You're right here. Yeah, but I'm going to go there. There's a bunch of trucks already. But they're going to let me in. They should remember me from yesterday. Yeah, okay. And then you're going to fill this out before you can leave. Oh, okay. Yeah. And may I get your phone number? Let me write it down. Okay. Okay, I'll fill out later. Where's your restroom, by the way? It's like somewhere there. Okay. Okay, thank you. Тут проходить аукціон. Вся ця скляна стіна піднімається, там стоять, де ви бачите екранчики, квадратні, чорні такі вам видно, да? Там стоять аукціонери, і тут сидять люди, які піднімають карточку перед тим, як вони зареєструвалися, і б'ють, а там проїжджає, там опускається, не опускається, а тут що може їхати, воно проїжджає, і вони б'ють. Ну що, пішли перевіримо, як виглядають туалети.
Виглядають вони нормально. Я вас залишу на секунду, щоб ви могли власноручно проінспектувати. За моєю думкою, совок пізнається по парашам. А в цивілізованому суспільстві існують туалети. Sexy. Nice truck. І ми готові до того, щоб піти і зробити свою роботу. Хоча морально я не готовий, чесно кажучи. Бо ця штука така гігантська, і в неї не 4 гусениці, а 3. Одна посередині, як якийсь триколісний велосипед. І що з нею робити? І як її вантажити? Зараз буду щось придумувати. І може питати поради у більш досвідчених товаришів моїх, наших українських націоналістів, справжніх. Не фейкових, які працюють, турбуються про свої сім'ї тут за кордоном, допомагають національно-визвольній боротьбі, як хто як може. Буду питати їх. І, ну ви бачите, да? Сама красива одиниця техніки, одразу її видно, да? Одразу видно, да? Є в когось питання, хто тут самий крутий? Я думаю, питань нема. Так, там черги вже нема, всі позаїжджали. Прекрасно. Зараз ми будемо туди їхати. Що тут у мене все вже розвалюється? Перший туалет в селі, коли вермахт прийшов. Ой, і сміх, і гріх. І сміх, і гріх. Так. Зараз ці бумажки розкладу. Бумажки розкладу. Якось. Як же його поставити? Зачекайте. Якось так. Тримати чи що?
руці тримати дуже незручно. Ой, не знаю, що робити. Ладно, в руці буду тримати. Поки що. Да, хлопці. На перекурі. Спочатку треба повернутися на асфальт. Так, класні пікап-траки, нічого не скажеш. Серйозна I was here yesterday, my trailer already disconnected, but this was not enough time to load. It's slot 6634. Yeah. Okay, perfect. I'll get you to sign in on here for me. Okay. Is it 8:15? 8:20? 8:20. Alright, man. See you on the way out. Take care. Ще раз нагадую і пояснюю. Мета цього тера це як навчальний матеріал для деяких людей, щоб вони розуміли, звідки беруться гроші, щоб придбати літр бензину, щоб хтось кудись доїхав, десь зустрівся, да? Звідки беруться гроші на те, щоб дітей поздоровити, яких суспільство та уряд покинули на прозволяще. Де беруться гроші для того, щоб комусь допомогти з медичним обслідуванням або з лікуванням. В цьому відео я хочу вам показати, де ж страшна терористична організація під назвою закордонні частини УПА бере гроші. Бо деякі люди, я так думаю, вважають, що вони на деревах тут ростуть і треба просто
підійти з кошиком, да, і зібрати, щоб під дерево не нападало. Я хочу вам сьогодні, сьогоднішнім своїм одним днем продемонструвати, що це таке, якою ціною це дається, і хто має яке моральне право щось казати, а хто має право в якийсь момент закрити свого рота і тихенечко вислухувати, що вам кажуть люди, які мають моральне право вам щось казати. Добре? Сьогодні ми будемо дивитися, звідки ж беруться гроші. Бо у багатьох людей, я так розумію, в голові там хтось членом поводив в мізках і все зруйнував. Будемо відновлювати. А вчора я відчепив свого трейлера, залишу його тут. Зараз ми його знайдемо. І я також думаю, ага, оно він стоїть там, мабуть, ще й комусь заважає. Так, ми зараз будемо розвертатися, тобто ми його зачепимо, потім розвернемося. І будемо його розбирати на дві половини. В зворотньому напрямку, коли станемо. Бо, чесно кажучи, повертати цією штуковиною, чи я не знаю, чи може тут його. Ось о, наш причепчик стоїть. Простояв тут всю ніч. І хтось же щось тут чіпляє, щось забирає людина. А ось що ми повинні забрати. Яким чином? Не питайте. Я сам в шоці. Це хтось в Мексиці купив. Воно вже своє відпрацювало, розбудовуючи шляхи Америки. І хтось в Мексиці це купив, придбав, і я повинен привезти це прямо під мексиканський кордон.
виживання всього того лайна, хто робить, не думаючи своєю головою. Ось що я повинен робити, щоб, блядь, наводити порядок в цій хуйні. 12 годин на добу. 7 днів на тиждень. Я схожу вам на лоха? Отаке враження, що хтось когось за лоха вважає. Чи не так в школі навчили? Чи не навчили в школі вважати людей за лохів, а? Цьому вас навчили? Ось де гроші беруться. Ти бачиш, які розумні? Професійні революціонери у нас, блядь. За рахунок таких, як я. Будуть займатися там хуйнею, а ти ще збери грошей на адвоката, блядь. Відхуярь тут, як нігер, блядь. Ти бачиш? Всі, які розумні стали, блядь. Уроди, блядь. Моральні уроди. Інваліди моральні. З вирізаними частиною мізків, де совість знаходиться. Що вони вже тут відключили? Як воно заводиться? Ти бачиш, постільна білізна, холодильничок набитий, а ви піздячте, як, блядь, прокляті. А потім ще на адвокатів збирайте, а ми будемо понти ще наші, блядь, колотити. Ще будемо розказувати про світло, про правду, про Бога, як Україна понад усе. Ахуєвши морди, блядь. Я вас швидко всіх на місце там поставлю, блядь. Ай, де ця батарея відключається? Хтось знає? Ну скажіть мені, де відключається батарея в цій хірні? Камінс, 19-літровий. Це капець якийсь. Ну і де воно тут, що? Як його завести? Де той дядько, що вчора, що тут знаходиться, яке воно все страшне. Вчора ж він працював. Де тут ці батареї, чорт його знає. Це все не те. Так. Треба когось з людей кликати. Кого тут де знайдеш? Ах, яй-яй-яй. Де ці батареї знаходяться? Так, що тут у нас написано? Це все не те. От я не розумію, нащо їх було відключати? Візьміть, виключіть, бо вранці все одно заводите. Так, це тормоза. Це старт двигуна. Це не краще не чіпати. Це швидкість з високої на низьку. Так, чорт його знає, де вона. Може бути навіть. Підемо шукати зараз. Ти бачиш? То революції. Так, що тут у нас? Це підйом, спуск, так, це гідравліка. Так, це грайндер, який
Асфальт ріже. Це все не те. Це все не те. Це може бути тим. Так, батареї. І що тут? Це гідравліка. Це що таке? Це не може бути виключательним. Це помпа гідравлічна, ручна. Ай, так, ну що, я не бачу, щоб тут щось... Тут нічого немає. Тут нічого немає. Проводи йдуть далі. Но по логіці, якби я ставив вимикач батарей, я б його ставив сюди. Но його немає. Значить, щось інше. Забрали. Цікіс. Так. Оце розмикачі батареї. І вони у нас включені. Вони у нас були в включеному стані. Значить, що... Так, да, це від батареї йде. Значить, щось треба шукати, де воно ще там включається щось. Сюди краще не лазити. Чорти б його забрали. Це все закріпляти потім якось треба, щоб воно під час транспортування не відкривалося. Так, це що таке? Це теж все не те. Ну що, воно значить десь наверху там. Чи може навпаки треба було розімкнути, то вони здохли за цей час, ці батареї. О, горять лампочки. Це вже добре. Так, значить, лампочки горять, а заводитися не заводиться. Може, прайм треба зробити? Так. Щось не те. Ще якась одна кнопка повинна бути. Чогось йому не вистачає. Так, це оберти, це вперед-назад їхати, це я пам'ятаю. Це те ж саме, можна керувати з обох сторін. А от чого воно не хоче заводитися, і навіть... Чи треба потримати, може? Бо там якась ціла система, як воздушна, все це заводить.
паливо є, да, щось показує. What the fuck is wrong with this piece of shit? Old garbage. Так, окей. Треба когось шукати, щоб допомогли завести. Бо вони то знають тут якийсь трик. А я його не знаю. Тут більш нічого немає. Він же його вчора якось заводив. При мені причому. Тобто не при мені, він сюди заліз та завів його, а я внизу стою. Так, ну і що? Оце що таке? Це теж якась фігня. Я не розумію, чому? Чому? Так, це оберти на черепаші, правильно. Тут що таке? Може тут? Так, окей, може нема повітря, бо там, мені здається, заводиться воно як німецький підводний човен. З стислим повітрям розганяється маховик двигуна, а потім вже все. Ну, яким чином, я не знаю. Я піду зараз шукати допомогу. Да, з толкача пожартували, звісно. Я піду зараз шукати допомогу, не знаю, може виключити стрім поки що, а потім знову його включити, бо щось він не кує, не меле. Ось то ще стає в позицію, щоб за щось завантажити. Я думав такий трейлер взяти, але я передумав. І вирішив взяти інший. Да. Якийсь водій з дружиною їздить. Так. Добре, друзі. Ну що тут робити? Треба йти когось шукати на допомогу. Чорти б його забрали. Так, де той? Його ще ж пішки не знайдеш, це треба їздити зараз вишукувати. Хто тут є, щоб допоміг. Бо вчора вони кинулись до мене одразу, швидко. Сподіваючись, що швидко завантажимо. Бачите, в мене трейлер цієї ж самої фірми, XL. Але цей трейлер другий, бо в ньому довша оця площадка. Так. І нам треба подати повітря, бо третя площадка опустилася, якщо вам видно. Так. Я думаю, що я тут провожкаю з півдня. Це так легко. З цією дурою. Ще треба якось на причепнею заїхати. Взагалі не уявляю, як це буде відбуватися. Так, все. Платформа накачала. В дзеркало видно, що вона стала рівною. Можна подорожувати.
Так, треба поїхати, знайти когось. Когось знайти. Якогось грамотєя, який хоч щось знає, як ця штука заводиться правильно. Це явно не ланос. Чорт знає, що з ним робити. Оце все продається. Ну, продалося. Всі ці трейлери. Тут і хлам є, і щось нормальне. Отакий трейлер, я не знаю, продали, може, тисячі за дві, за три доларів. Навіть якийсь човен. Так, ми шукаємо людей, які їздять на величезних цих погрузчиках. Вони тут все знають. Яким чином треба було, я зробив помилку, мені треба було його заглушити вчора і при працівнику завести, тоді б я розумів процедуру, бо схоже, що вона відрізняється від стандартної. Зараз ми поїдемо, когось там знайдемо. Бо пішки тут не дійдеш. Загулити, то гуліть, я ж вам не забороняю. Візьміть, загугліть. Модель написана була. Ось то мені потрібен.
Дядечка сказав, що допоможе мені, він якраз туди їде, каже. Він туди приїде, зараз щось він, ось він на форкліфті цьому щось там закінчує робити. І він під'їде і допоможе розібратися. А може він знає. Вони тут дуже-дуже досвідчені в тому, щоб оперувати будь-якими, які взагалі на планеті Земля існують, технічними засобами, більш універсалів, ніж люди, які працюють на аукціонах таких. Дуже важко знайти, хіба що у військових ще. Так що ми зараз їдемо туди, назад, але я тепер стану навпаки. Я тепер стану в протилежному напрямку, бо саме в цьому напрямку мені треба менше поворотів цією машиною робити, щоб заїхати на трейлер. Тобто не треба розвертатися, а майже прямо в тому ж напрямку буду пробувати. Зараз розщепимо трейлери, щоб лише платформа залишилася на землі, на яку повинна заїхати ця машина. І от так от, щоб ви розуміли, не на деревах, да? Булки ростуть. Так, що це за камінюка така лежить, на яку я так не хочу колесом наїхати? Ось ще пропороте колесо тут мені тільки для повного щастя не вистачало. Тільки ще колесо пропороте. Так, дивимося, де наш ряд. Наш ряд ось тут. Ця людина щось буде забирати. А я поки що... Зараз стану приблизно так, як я буду відчіпляти трейлер. І щоб він міг виїхати, щоб я йому не заважав. Тобто приблизно десь сюди. Зараз треба поставити телефон. Хтось в Мексиці придбав це обладнання. Тобто навіть в Мексиці знають, як зрізати і класти нормальний асфальт. Дуже багато чого. Там, коли я був в фойє, то там годинники були всіх країн світу. Головних закупників, бо це також онлайн. Б'ють ці інтернаціональні покупці, да? Які за кордоном. Отак і цей мексиканський якийсь бізнесмен придбав це стареньке обладнання. Я так розумію, він його, ну, полагодить, поремонтує. Ну, воно там працює, може навіть, але все одно треба зробити якесь обслуговування. І буде працювати в Мексиці це тепер. Так, ладно, поки що будемо відчіплятися. Для цього ми поставимо нашу камеру сюди і будемо сподіватися, що ніхто на ній не поїде.
Так, поки він з мене не завів, треба біжати, дивитися, як він це робить. Yeah, check the batteries. They were connected. You said it's 634? 634, correct. Because yesterday I probably should let the guy like shut it off and start it again. This way I wouldn't bother anyone, I guess. Because lights are on. I guess this is the start button. And that's about it. And when I try to start, it starts with like air or something, right? No. No? This is brakes. Yesterday we switched it to start moving it. We move it a little bit back and forth, making sure. It's got power, so. Yeah, and the guy wasn't really familiar with that thing, but he started it somehow. And I was there, that's why I didn't see what did he do. This is the RPMs. Maybe you need, I don't know, some trick, like you, maybe you need to put it in max and then try to start it or something. This is going back, like forward and backwards. I know, but sometimes if it's not perfectly in neutral. Right? Ah, okay. Hey Jay, you got a copy of Jay Bush? Right here, and switches over here. I found them. Спасатель приїхав. Зараз буде кидати. Бачите, яка в них батарея позаду стоїть і кабелі. А це вони будуть зараз підключати. Ambulance arrived, huh? Yeah. So, yeah, I know, but we've got some power to have here. I want to go take it out of the home. It's going to be up to the back. It's going to be I got it just a moment.
Ось ви бачите трейлер. Готовий, щоб прийняти продукцію, но моя дилема залишається в силі, бо передні гусениці, давайте подивимося, як ця штука. Бачите, ця така ж сама, і ця така ж сама. Бачите, їх три однакових. Ну, дві штуки придбав один, якби, власник. От. І я тут все підняли, ми вчора що могли. Бачите, і ось ці дві гусениці передні. А от там, бачите, які страшні штуки внизу, які дроблять асфальт, які там зуби страшні. От. Оці дві гусениці, вони на ці ремпи бокові, да? Бачите, по бокам. От вони ще якось поїдуть. Но справа в тому, що ззаді, позаду, знаходиться одна по центру. Як її буду звантажувати тепер, я навіть не знаю, якщо стільки треба зусиль, щоб завести. Бачите? Одна. Ще ці зуби треба якось підняти буде. І зараз я втрачаю свій час. Тому що оці два хлопці, да, вони працюють, їм платять погодинно. Тобто вони прийшли, відпрацювали, чим би вони не займалися, їм за це платять. Я зараз гроші не отримую взагалі, поки колеса з вантажем мого трака не почнуть обертатися. Жодної копійки я зараз не заробляю. І моя задача зробити так, щоб ця штука, оце чудовисько, стояла в мене на трейлері, і щоб в мене почали обертатися колеса. Коли вони почнуть обертатися, тільки тоді я починаю робити гроші, які ще не є моїм заробітком. Мені треба віддати банку, який позичив на трак. Мені треба віддати другому банку, який позичив на трейлер. Мені треба віддати страхування. Мені треба віддати запалово, яке буде витрачено зараз, щоб приїхати і провести через гори такий важкий вантаж. Мені треба віддати відсоток брокерам та посередникам, які допомогли знайти вантаж. І мені треба віддати за житло, за опалювання, за світло, да? За все це віддати. І тільки після цього, якщо щось залишиться, тоді це мій заробіток. З котрого я ще повинен допомагати тим, хто не може сам собі допомогти. Якась країна інвалідів, чи як це назвати, я вже навіть не знаю. Багато людей вже якби повністю розочарувалися. Багато людей тут за кордоном каже, я вже більше не копійки не дам на цей розводняк. Я вважаю, що деяким людям треба дещо зазирнути свій набор моральних цінностей, бо щось там не так, на мою думку. І я на цю думку маю повне право. Я на цю думку маю повне право. Бо я пашу, як на плантаціях, щоб встигнути усім допомогти, в тому числі і собі. І якщо хтось звик до того, що все з ніг на голову, то в нашій організації такого не буде. Весь цей цинізм, все це, за що ви плачете і стогнете, і
лаєте владу українську, українську державну машину, то щоб мати навіть моральне право щось казати, треба бути не такими, як вони. Не тим, що ви не встигли вскочити на посаду, да? Або сісти на потоки, а бути і справді зовсім іншими. Коли ви будете іншими, тоді ви маєте моральне право комусь робити зауваження, когось викликати на суди чи ще щось. Моральне право. Якщо ж морального права немає, то треба йти, ховати язичка у сраку і тихенечко там в норочці своїй тусуватися. Хто там тусувався всі ці роки? У мене такий світогляд. Може він комусь не подобається, може він когось не влаштовує, но всі ці роки мого виховання, освіти, самоосвіти, да? Що в інших людей я навчився, призвело мене до таких висновків. Це мої висновки. Тому ми дуже сильно зараз почнемо звертати увагу на те, що я називаю моральним правом. Повинно бути моральне та етичне право комусь робити зауваження, критикувати, ще щось. Вже давно було затверджено, що будь-які ініціативи треба очолювати, а не сидіти, колупатися в носі зручненько там десь в норочці своїй і розказувати іншим, які вибиваються сил, як треба робити правильно. Вилазьте з норочки, вдягайте цю лямку і тягніть, і покажіть. Бо теорії і філософії розводити вас всіх навчили в ваших школах. А от досягти результату, от там щось у нас не дуже виходить. Що в масштабах країни? Що в власному будинку, що де завгодно. Так що давайте будемо це змінювати. Мені не подобається, що їм береться стільки часу його завести. Бо мені треба буде його завести, чорт зна де, серед мексиканців, в 2-3 кілометрах від мексиканського кордону, і що таке Ногаліс, я дуже добре знаю. Там білу людину знайти, це ще треба постаратися. І як це буде заводитися і зніматися з мого трейлера, оце мене починає цікавити. Хлопці щось колдують, ну під кінець я обов'язково повинен знати, що саме вони зробили, щоб я міг його завести і зняти потім, коли я приїду. А це белт конвейерний, дивіться, як він зроблений. І він, оті зуби, що там знизу, які зрізають і перемолюють асфальт, цей белт попереду. Тобто ця штука, оце ми дивимося на її фронт. Це не ззади її, а це її фронт. Вона їде отак, як на нас, уявіть, що вона їде, отак вона і їде. Но цей белт можна повертати вліво-вправо, тобто трак з причепом, який виглядає отак, бачите? Цей причеп насипається звідси покрошений асфальт. Ця машина виставляється дуже точно, там є індикатори і все, і зрізає саме стільки, скільки потрібно, не більше, не менше. Якщо треба все зняти, вона може зняти десь до глибини, ну я бачив, сантиметрів 25-30 навіть. Ось, бачите, ось як виглядають ці зуби. Так, тут вже зібралася ціла бригада. Did you figure out anything? What? Did you figure out anything? What's wrong? Like why? No, we're like yesterday I just passed the gate and here was a couple guys and they already started for me. You know, so it was kind of a quick deal. Yeah. I don't know what's wrong today. You think battery is still weak or something? No, because our jump pack hits pretty hard. Yeah. I don't know. Something else? Yeah, we're trying to figure out what's wrong with it right now. Okay. Is this the right lot? Yeah, 634.
Jay, after this one, lots 6 through 8 needs to look at. It's a... Це, я так розумію, асфальтні машини, які кладуть асфальт, вирівнюють його, регулюється ширина, скільки треба покласти. Два оператора може бути. Це все дуже старе обладнання, ще 80-х, 90-х років. Але воно ще буде працювати. I gotta head back to the forklift line. Okay. Jay's up there, he'll... He'll help me. Okay, thank you, sir. Окей, мені повідомили, що вони повинні їхати робити далі свою роботу. А прийшов спеціаліст, більш вузькопрофільний, який зараз займається, як ви бачите.
Отже, друзі, я буду закінчувати ТР, поки вони розбираються, як її завести. Я вже зробив попередні заміри, ще вчора, сьогодні я просто перевіряю. Ця штука буде стирчати за моїм трейлером ще на 4 метри, 12 фут. Тобто всі ці дані треба вчасно подати, щоб замовити документи, які є дозволами для того, щоб через кожен штат провозити такий вантаж. От. Зараз їх буду подавати. Я включусь пізніше, коли ця штука нарешті запрацює. Я у них з'ясую, як саме її стартувати, бо такої технічної підтримки туди, куди я її везу, я боюсь, що не буде. Тому я повинен знати чітко, що саме знадобилося для того, щоб вона стартувала. Щоб я міг відтворити такі ж умови туди, куди я приїду. Що ще? Ну і все. Так що поки що будемо тут трошки займатися цим. Люди працюють. Не буду забирати більш вашого часу зараз. А потім я включусь, коли вона запрацює і почнеться проєкт. Справжній проєкт по тому, як її завантажити. Що думаю я? Ну, з передніми гусеницями, можу я ось вам знову їх показати, тут проблем начебто немає. Вони повинні заїхати і поїхати по направляючим. Ну, далі у нас починаються проблеми. Далі у нас може за трейлер зачепитися оцією штукою. Вона дуже низько від землі, бачите? От. І далі ще зуби йдуть, бачите, воно не стирчать, їх видно навіть. От. І що треба зробити? Я думаю, що коли ця гусениця вже поїде, да? а ті дві будуть. Так, щось вони гідравлічно тут міняють. А ті дві заїдуть на трейлер, то сюди, якщо підкласти дошки, ну я не знаю, які дошки витримують таку страшенну вагу. Бо тут буде давити, я скажу скільки. Ну от на цю гусеницю давить десь 40 тонн, щоб ви розуміли. О. Може менше трошки, за того, що там на дві розподілено, але все одно. Ну хай буде 35 тонн. От сюди треба буде підкласти такі бруски, які в мене є там пара, щоб воно теж піднялося. І тоді все підніметься і може заїде на трейлер. От. А потім мені ще проїхати достатньо треба, щоб потім я сюди ще, бо це буде передок трейлеру, і сюди ще треба мені траком і оцією частиною трейлера, щоб було достатньо місця, щоб причепитися назад. От такі от у нас справи. Так що, друзі, я let you go, дозволю вам іти займатися своїми справами. І включусь, поставлю телефон на зарядку і включусь, коли щось тут вдасться. Дякую.